І на сам кінець приємна новина для жителів столиці та гостей міста. 31 жовтня у київському магазині компанії «Ельдорадо» за адресою проспект Визволителів, 17, пройде свято кіберспорту під назвою «День геймера». Відвідувачі магазина стануть свідками бою чемпіонів України та Росії команд «Hellraisers» та «Virtus Pro» з комп'ютерного спорту на спеціальній кіберспортивній сцені. Усі вболівальники отримують порцію адреналіну, а також матимуть право поборотися з одним із капітанів команд просто на головній сцені події і, звичайно ж, отримати призи від Hellraisers і Virtus Pro. Але це не єдиний подарунок, який нам приготували організатори. Партнери Дня Геймера надають незабутню можливість кращим аматорським Counter-Strike командам України і Росії разом із професійними командами відстояти честь своєї країни та провести фінальну гру в Києві на кіберспортивній сцені у форматі шоу-матчу. Учасниками цього матчу стануть непрофесійні команди, які зможуть обіграти сотні своїх співвітчизників і посісти перше місце в аматорських кубках України і Росії. Змагання будуть непростими, але переможців чекає повністю оплачена поїздка та проживання у столиці України, участь у справжньому святі гравців і, звичайно ж, призи від партнерів проекту. Більше про цей захід ви можете дізнатися на офіційному сайті проекту gamerday.cyberarena.tv. Головний